Вітаємо, шановні журналісти. Зараз ми ще чекаємо, до нас має приєднатися Анатолій Жорновой, сотник 11-ї сотні. Я хочу представитись, мене звати Анна Коваленко, я сотник 39-ї сотні. Поруч зі мною Сергій Підвальний, сотник 24-ї сотні. Ну і стосовно взагалі ситуації в місті завтра, післязавтра, так само ми чекаємо ще 10-ї, 11-ї число, які також є такими кризовими. Ну і взагалі, як загальна ситуація, чесно кажучи, в країні. Але ми готуємось. Ми закликаємо вас не панікувати, але дійсно йде підготовка. Є певні рухи, які ми відзначаємо зараз в Київській області, в Києві, зокрема. Є люди, які підселяються в готелі. Ми ці речі відслідковуємо і спільно співпрацюємо з Службою безпеки України, з Міністерством оборони, я радник міністра оборони, і, зокрема, з РНБО. Будь ласка, слово Сергію. Яка ситуація саме в Київській області? Я думаю, що ось він може вам більш детальніше розповісти. Добрий день. Мене звати Сергій, я сотник 4-ї сотні самооборони Майдану. Ближче підходь. Ну, по Києву, Київській області, в принципі, ми готові. Ну, готові не до протистояння там якогось, так? А ми готові захистити Київ і область. Розставлені пости, блокпости вокруг Києва і по області. Перевіряються вантажні машини, грузові, автобуси, ну, щоб не було ніяких інцидентів. Самооборона працює, як і далі, допомагає міліції, допомагає силовим структурам іншим, УДО, СБУ, співпраця йде. Ну, в принципі, ми готові до 9 травня і робимо все, щоб збігти різних інцидентів, які сталися, на превеликий жаль, в Одесі. І ми цього не допустимо. Ми готові. Слава Україні! Слава! Хочу просто закликати взагалі киян не панікувати і бути уважними. Якщо у вас в соціальних мережах, наприклад, закликають кудись прийти, і ви не можете ідентифікувати, яка це саме організація робить, або хто ця людина, вона не представляється, або там і так далі, то не варто приходити на такі заходи. Якщо ви вже потрапили в натовп, то так само є правила поведінки. Да? Треба зберігати спокій і заспокоювати тих людей, які знаходяться поруч з вами. Тобто це буквально там може бути людей 5, але ви ось в тій маленькій ніші, да, в якій ви є, ви заспокоюєте. Потім, якщо все ж таки починається якась паніка, там, давка чи ще щось, треба остерігатись нерухомих предметів, тобто там пам'ятників чи клумб, або вже якщо ви там впали, то за них можна сховатись, ну просто, наприклад. Треба оберігати, треба не там забитись, якщо вже йде по вулиці, так, потік людей достатньо великий, то не варто притулятись до стін, варто, значить, взагалі варто уникати, чесно кажучи, таких потоків, але йти проти не можна, ну і так само притискатись до стін не варто. Коли когось просити там бути вдома або не користуватись громадським транспортом, ми не можемо. Ми можемо лише просто, щоб люди були обережні і були уважні, тому що ось є ситуація, наприклад, по Києву в дворах заносять і залишають там пакети з сумішю, яка відповідно може потім зайнятися, бо її можна потім використати при масових заворушеннях. Якщо ви щось знайшли подібне, варто повідомити або там в міліцію, або є гаряча лінія самооборони. І ми, і вони відреагуємо на ваш запит. Дякую. Так само ще хотів додати до людей, які хочуть прийняти при всіх цих районних адміністраціях. Сформовані ще десь приблизно з 20-х чисел лютого, і вони підчиняються під самооборону Майдану, під наш центр. Соответственно, люди підходять туди, дають якимось діям, які протирічать нашим законам, що там побачили десь якісь дії або людей. Вони сообщають всі центри наші районні, ці районні центри доповідають нам, і, соответственно, ми вже на основі цієї інформації проводимо якісь дії. Спочатку перевіряємо, потім діємо. Дякую. Ну, ще хочу додати, що ми співпрацюємо з міліцією, ну, фактично, і зараз незалежно.
все. Будь ласка, можемо переходити до питань. Дуже дякую. Вже є питання? Ольга Нескородіна, ТСН 1+1. Скажіть, будь ласка, от ви назвали дати, вибачте, 8, там, 9, 10, 11. А після 11-го чи будуть продовжувати оці посилені заходи там, до 25-го, скажімо, травня? І коли планується якось їх трохи не такими посиленими зробити, раз? І друге, і чи будуть, окрім постів, іще якісь заходи вживатися? Чи може їх буде збільшуватися кількість? Тому що ну, більш-менш вже їхнє розташування люди знають, так само знають, як їх і об'їхати. Ну, з приводу того, що ви сказали, якихось там заходів і уважності, то я думаю, це ось доки у нас не закінчаться всі ці сепаратистські там рухи на Південному Сході і там не будуть продовжуватись. Розумієте, ці всі прогнози, вони є підстави для того, аби вибудовувати такі прогнози. Тобто дійсно є заселення, да, є рухи, є люди, які приїжджають з російськими паспортами масово, заселяються в українські готелі, там передмістя і так далі, з причиною там невстановленою. Так? І поки буде залишатись агресія, і поки будуть ось такі, значить, ініціативні, це ну, така превентивна дія. Блокпости були і, в принципі, і до цього стояли. Деякі забрали раніше, але в тих же містах їх знову поставили. Якщо ви пам'ятаєте, після 20-го, після ну, революції ставили пости, так само і зараз. В принципі, люди, які стояли в той час на тих постах, так само знову стали в цей час. Ну і так само самооборона посилює людей на місцевому рівні. Це в основному стоять люди самооборони тих районів, де знаходяться блокпости. І днем, і вночі приїжджають по декілька чоловік самооборони Майдану і допомагають і посилюють їх. І ну, трошки якби керують діями, координують. А по місту Києву, ну, дислокація самооборони дуже велика по Києву. І на місцевих рівнях, місцевих радах по Києву, по районам, так само є хлопці, які чергують і в першому патрулі, і на машинах, і таксісти нам допомагають, і автодозор, і автомайдан. Тобто, ну, просто зараз в цей час, ці дні, просто трошки скоординували дії на центр міста. Це не посилення. Самооборона була, контролювала, зараз буде ці дні контролювати і до 25 числа. А там подивимося. Дякую. Якісь додаткові заходи ще плануються саме от на ці? Хочу якраз додати, що ось про ті патрулі, які щойно йшлося там, крім блокпостів, насправді ви їх не розпізнаєте, але ви точно маєте знати, що вони є. Будь ласка, ще питання. Шановні колеги, чи є ще питання наших гостей? Dear colleagues, do you have any other questions to our guests? Ну, якщо нема питань, тоді ми вам дуже дякуємо. Щасти вам, тримайтеся, і ми будемо також пильні під час цих дякуємо днів. Слава Україні. Героям слава.